День, я. Звучит, как Донском и вышел. Я тебе говорю, 25. Чувак, мир изменился. Машины летают. Знюхай. Вітаю вас. Щиро радий бачити кожного з нас, виришлів. Це відео буде коротесеньке та, сподіваюсь, змістовне. В першу чергу, щиро вдячний кожному за привітання мене з моїм 33-м днем народження. Це вже майже стало традицією зустрічати мій день народження у лікарні. Ось, хоча, в принципі, мене це геть не засмучує, тому що тут досить цікаво. А от що засмучує дуже сильно, так це те, що наш сонцелікий і любимий мер проігнорував свято свого найщирішого фаната. Ні, дійсно, хіба це справедливо, я вас питаю? Ну, я цілу сагу про нього у віршах склав, а він що? А геть нічого, навіть смс-ки не надіслав. То як його після цього називати? Коротше, я засмучений і навіть трішечки розлючений через це. Тому знак протесту проти цього ганебного, на мою думку, ігнорування я більше не буду рекламувати нашого мера у своєму блозі. Ну, так чи не так? Увесь цей тиждень я змушений бути на лікарняному. Тому наступний прикольний відос з монтажем у моєму блозі вийде, ну, скажімо так, не дуже скоро. Так як у мене геть нема бажання сумувати за Сталіном разом з іншими пацієнтами, що лежать зі мною в одній палаті, то маю намір знімати відео із лікарні, ну, от як щось на кшталт цього, якщо мені це дозволять зробити. Щодо важливих тем, до речі. По-перше, хотів би вам розказати про те, що пройшов саміт Нормандської четвірки і начебто цивілізована трійка знов про щось домовлялася із брехливим дідом, але ж ми вже не раз чули та бачили, чого варті слова пині. Та і Сінцов нещодавно попереджав, блін, ну ладно, давайте повіримо ще раз. Я вважаю, що пиня знов збреше. Та одне якесь нелюдане звірство, як він робив до цього. Але ж, друзі, щось треба робити задля життя. Тим паче, ми вже бачили безрезультатні намагання інших політиків вирішити цю болючу для нас проблему. Як би там не було, але з чогось починати треба. Що буде далі, побачимо. Сподіваюсь, повернуть наших полонених. Це хоча б для початку. Ну і у самому кінці цього відео дуже хочу попросити кожного з вас доповнити ваші привітання, які ви надіслали Крізаліса з Нюхи, підписанням петиції до депутатів Кривого Рогу з вимогою знизити вартість пасажирських перевезень містом до 5 гривень. Лінк на петицію я залишу в описі до цього відео. Та на додаток скажу, що якщо ми всі не будемо вирішати, всі люди, я маю на увазі, всюди буде такий же треш, як і є, а з часом і ще й погіршиться все. Тож вирішимо наповну, ну, або продовжимо терпіти. Вибір за нами. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу та ваші привітання. Па-па. Ну що, друзі, з днем народження, так? Я бажаю, щоб ніколи знову в мене не було апендициту. Це бажання точно збудеться.